Прага, Страсбург, Брюссель – лідери кримських татар вирушили на перемовини до Європи. Сьогодні Ільмі Умєров триматиме слово у дискусії, організованій посольством України в Чехії «Крим – забутий півострів». Заступник голови Меджлісу розповідатиме, як змінилось життя людей на півострові після його анексії. А вже завтра лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв візьме участь у сесії Ради Європи. А голова Меджлісу Рефат Чубаров зустрічатиметься з європарламентарями. Я еду в Европарламент, где будут проведены ряд мероприятий. Я, как председатель Меджлиса, буду выступать на панельной дискуссии. Наши мероприятия в Европарламенте связаны с тем, чтобы обсудить будущее Крыма в контексте 4 лет оккупации, крымские и крымско-татарское измерения. Что дальше мы делаем вместе с депутатами Европарламента.